Минула доба минула у нас більш-менш спокійно. Всього одна повітряна тривога була вночі, але все мирно, спокійно у нас на Черкащині, у нас, зокрема, в Смілі. Стараємось працювати без перебоїв, без змін. Паливна криза на сьогодні, знову ж таки, існує. У нас з перевезеннями ми потрошку забезпечуємо, з вивезенням сміття є проблематика, але сьогодні комунальне підприємство працює в нормальному, стабільному режимі. Запаси палива у нас поки що є, поки що ми працюємо в стандартному режимі. Будемо сподіватися, що найближчим часом паливна криза мине і ми будемо працювати. Єдине, що ми сьогодні зупинили профілювання ґрунтових доріг, тому що на автогрейдер необхідна велика кількість дизельного палива, тому ми поки що в економ-режимі займаємось вивезенням сміття, прибиранням вуличного змету, а з грейдеруванням, профілюванням вулиць трішки зараз призупинилися. Думаю, до наступного тижня ми вирівняємо цю ситуацію. Сьогодні велике свято, я рахую, Міжнародний день медичної сестри. Хотілося привітати медичних працівників, медичних сестер, тому що це люди з великої букви, вони стоять на другому фронті нашої держави, це, зокрема, і в тилу наші медичні сестри, наших медичних закладів міста, медичних закладів району, області. Ну і, звичайно, ті медичні сестри, які знаходяться на передовій, які здійснюють медичний огляд і медичну першу допомогу нашим Збройним силам України. Тому з Міжнародним днем медичної сестри вітаю всіх, бажаю здоров'я, благополуччя, мирного неба всім нам над головою. І як найскорішого миру та найскорішої перемоги нам всім. Традиційно дякую Збройним силам України. Все буде Україна. Слава Україні. Тримаймося.